З 18 років Ганна Загалюк допомагала воїнам Української повстанської армії. Жінка була провідником у районі та організовувала станиці у селах Зборівського району. За таку активну діяльність Ганна Загалюк непоміченою бути не могла. У 46-му році вересні мене арештували, вивезли в Оркуту, 10 років відбула, приїхала. І зараз, що могла, то теж могла, пам'ятники ставили. Цілі у нас хто загинув до цього, скільки могла, стільки допомагала. Пані Ганна, ще 26 учасників бойових дій УПА сьогодні отримали почесні відзнаки з нагоди 70-річчя створення Української повстанської армії. Такі ж відзнаки отримали 850 мешканців Тернопільщини. На урочистому зібранні сьогодні також репрезентували бібліографічний показчик про ідеолога державної самостійності України Миколу Міхновського. Міхновський фактично перший, не враховуючи Юліана Баченського і його працю «Україна і Редента», перший, хто заявляє про питання української державності, української самостійності, української незалежності. Він говорив, що це питання є нашим рідним, і це є думка нашою рідною. Не дивлячись на ту політику угодництва, якою хворіла інтелігенція, чи на політику соціалізму, якою захоплювались молоді люди. Та робота, яка була ним пророблена, вона і лежить в основі того, що ми сьогодні маємо. Дуже важливо, коли є це розуміння, що ми неподільна нація, Схід і Захід. Дуже часто ми це приміняємо, закликаємо до цього, але часто нас ділить той Дніпро, різні партії, ідеології. Ви знаєте, дійсно заслуговує на переоцінку, якось накласти на сьогодення це все, що відбувається сьогодні, і заглибившись в історію, може, який термін сказати, що спадок, який він залишив, що треба багатьом нам і в першу чергу молоді вивчати.